Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні з 9 до 15 години не буде води у частині будинків у центрі Хмельницького. Як повідомляє заступник директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін, водопостачання призупинять у зв'язку з виконанням планових робіт і заміни запірної арматури на вулиці Грушевського. Не буде води в частині житлових будинків на вулиці Грушевського, на відрізку від вулиці Володимирської до Проскурівської, на вулиці Героїв Майдану, на відрізку від вулиці Соборної до Свободи та на вулиці Володимирській, на відрізку від вулиці Соборної до Проскурівської. Жодного водія з ознаками алкогольного сп'яніння не виявили правоохоронці у ніч проти 7 листопада. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Зафіксовано одну дорожню транспортну пригоду на автодорозі Стрий-Знам'янка. Патрульні зареєстрували 43 випадки порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 62 виклики. Новий багатофункціональний спортивний майданчик відкриють наступного тижня у Хмельницькій загальноосвітній школі номер 25. Про це повідомила виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Людмила Корнієцька. За її словами, це третій спортивний майданчик, збудований цьогоріч за кошти міського бюджету у хмельницьких загальноосвітніх навчальних закладах. З міського бюджету цьогоріч виділили на будівництво і капітальний ремонт спортивного майданчика по 25-й школі – це 1 200 000. Це перехідний об'єкт, який буде продовжувати виконуватися роботи в наступному році. Цього року відкриваємо багатофункціональний майданчик – волейбол, баскетбол. І на другий рік це буде штучним покриттям для міні-футболу. Цього року відкрили майданчики 27-ма школа і 8-ма школа. Ці проекти розпочали робити ще минулого року. Це місто подало листа на Міністерство регіонального розвитку про співфінансування будівництва таких майданчиків. Нам виділили з державного бюджету 27 грудня минулого року 1 498 000 і цьогоріч з міського бюджету виділили 1 600 000. Сьогодні в 9-й годині в Хмельницькому розпочинаються змагання з трьох чергових видів обласної динаміади. Це комплексні змагання серед правоохоронних структур та рятувальних органів, в програмі яких 10 видів спорту. Сьогодні, повідомляє заступник голови ради фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Геннадій Домбровський, понад сотня учасників змагатимуться в стрільбі з табельної зброї, настільному тенісі та легкоатлетичному кросі. Наша знімальна група працюватиме на динаміаді, тож подробиці ми повідомимо протягом дня. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:30. Побачимось!